Я вітаю вас на Інтері. Далі говоритимемо про найголовніші новини в Україні та світі станом на 7 ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Українська делегація у Мінську погодила так звану формулу Штайнмаєра. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він додав, що це усуває останні перепони для проведення саміту Нормандської четвірки. Формула Штайнмаєра і повинна бути імплементована в новий закон про особливий статус, якого ще немає. Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів. Спеціальний представник ОБСЄ Мартін Сайдик заявив, що тристороння контактна група в Мінську закріпила формулу Штайнмаєра листами, а не єдиним документом. Про це повідомляє Інтерфакс. Листи члени ТКГ і представники ОРДЛО подали на його адресу. Водночас їхні тексти невідомі. Також Сайдик заявив, що з 7 жовтня має розпочатися розведення сил у Золотому та Петрівському на Донбасі. Цю дату погодили на засіданні у Мінську. Підписання формули Штайнмаєра уже викликало реакцію суспільства. Напередодні в середмісті Києва відбулася мирна акція протесту. Мітингували поблизу Офісу президента та на Майдані Незалежності. Кілька сотень активістів вимагали не допустити капітуляції перед Росією та здачі українських інтересів. Ближче до півночі люди розійшлися, пообіцяли сьогодні зібратися під стінами Верховної Ради та на Майдані. А міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас привітав результати роботи тристоронньої контактної групи з урегулювання ситуації на Донбасі, яка погодила так звану формулу Штайнмаєра. За його словами, це уможливить проведення саміту Нормандської четвірки та подальшу реалізацію Мінських угод. А на Донбасі не вщухають обстріли. За добу найманці 8 разів атакували українські позиції, використовували заборонені Мінськом міномети 82-го калібру, били із гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися захисники Золотого, Богданівки, Новотроїцького, Водяного, Новолуганського та Південного. Минулося без втрат серед українських військових. Російські бойовики не пропускають спостерігачів ОБСЄ на підконтрольну їм територію. Зокрема, у районі Петрівського, де має відбутися анонсоване розведення військ, повідомляє місія у своєму звіті. На цій ділянці раніше встановили веб-камери, і представники ОБСЄ планували оглянути їх. У звіті йдеться також про блокування роботи спостерігачів іще на кількох ділянках південніше від окупованого Донецька. Конгрес США погодив продаж Україні додаткової партії зброї. Про це повідомляє видання Bloomberg. Йдеться про 150 протитанкових ракет і дві установки «Джевелін». Їхню вартість оцінюють у 39 мільйонів доларів. Агентство уточнює, ця угода не буде частиною військової допомоги Україні в розмірі 250 мільйонів, яку Конгрес схвалив раніше. Колишній посол США в Україні Марі Йованович і спецпредставник із питань України Курт Волкер погодилися дати свідчення в Конгресі щодо телефонної розмови Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Про це повідомили в Комітеті Палати представників. Волкер свідчитиме цього четверга, 3 жовтня, Йованович – 11 жовтня. Раніше держсекретар США Майк Помпео заявив, демократи намагаються примусити представників зовнішньополітичного відомства прийти на слухання, а вони своєю чергою не можуть брати участі у будь-якому допиті без консультації з виконавчою гілкою влади. Відтак Помпео вимагає, щоб на слуханнях був присутній юрисконсульт Держдепартаменту.
Сьогодні ж увечері генеральний інспектор Держдепартаменту США проведе терміновий брифінг щодо України для кількох комітетів Палати представників і Сенату. Про це повідомляє телеканал ABC News із посиланням на власні джерела. Деталі брифінгу невідомі. Наймовірніше, він може стосуватися ролі Державного департаменту у координуванні взаємодії між особистим адвокатом президента США Руді Джуліані та українськими чиновниками у справі сина Джо Байдена Гантера. У Києві під загрозою знищення опинився підземний простір музей на Поштовій площі. З початком осінніх дощів уздовж усього периметра підземного простору накопичується вода, що руйнує унікальну пам'ятку. Ольга Клюєва далі. Ви стоїте на вулиці, яка, як я можу стверджувати абсолютно документально, виникла тут вже в 10 столітті. Важко повірити, але ми справді стоїмо посеред стародавнього київського кварталу тисячолітньої давнини. Випадково знайдений під час будівництва торгівельного центру, дивом врятований і взятий під охорону держави. Цей подарунок історії може бути знищений недбалістю. Після проведення розкопок і отримання статусу національного надбання, майбутній музей вулиці часів Київської Русі залишився без фінансування і тримається лише на голому ентузіазмі активістів. Сьогодні рік і 95 днів цілодобового контролю від громади. Уявіть собі, такого ще не було ніколи, це безпрецедентне явище. І люди фактично за цей рік зробили все те, що мусила зробити. Академія наук, влада, Міністерство культури, Кабмін, Верховна Рада. Унікальна знахідка, яка може змінити уявлення про події часів хрещення Русі Володимиром, потерпає від наслідків руйнування дренажної системи. Вологість просто знищує залишки стародавніх помешкань. Воно було просто заляпано грязюкою, глиною, водою, оцим всім, що сипеться, і воно гниле. Те, що відбувається, тобто затікання постійної води, то це безцінна конструкція, яка, як бачите, ось є замки, тобто є конструктивні елементи, які свідчать про те, що це було зроблено киянами тих часів. На цьому клаптику землі вчені знайшли цілий клондайк. Прикраси, побутові речі, посуд і навіть князівські печатки. Історична спадщина дивовижним чином зберіглася під шарами мулу і піску. Хватить оцих штучних музеїв, де все штучно підвішене. Давайте відкриємо в Києві музей на місці розкопок, де люди будуть йти по вулиці 12-10 століття, гуляти і бачити його, уявляти, бачити, що було на садибі, як варили їжу. Зараз унікальними розкопками опікуються лише громадські організації. З'ясували, що Міністерство культури, якому підпорядкована археологічна ділянка на Поштовій, почали реформувати. Тому знайти відповідального за організацію майбутнього музею наразі не вдається. Активісти кажуть, що і надалі розраховують на небайдужих киян, які допоможуть зберігти свою історію. Ольга Клюєва, Денис Швець, новини, телеканал «Інтер». До Єгипту повернули позолочений саркофаг віком понад 2000 років. 2011-го його викрили з музею міста Мін'я. Потім артефакт якийсь час мандрував світом. Емірати, Німеччина, Франція. І зрештою, з підробними документами опинився в нью-йоркському метрополітен. Місцева поліція з'ясувала сумнівну історію пам'ятки, а влада міста вирішила повернути її на батьківщину. Нині саркофаг можна побачити у музеї Каїра. Конкурс весільних суконь із туалетного паперу провели у Сполучених Штатах. Цьогоріч його влаштували вже в 15-те. Модельєри майструють вбрання без застібок і гудзиків, використовують клей, нитки, шпильки і стрічки. Найкращу роботу цього року обирали з-поміж більше як 1500 заявок. Переможниця, 42-річна жителька Південної Кароліни, отримала 10 тисяч доларів винагороди. Цю сукню я вив'язала гачком, вона вся мережана. Мені хотілося, аби вона була вишуканою й елегантною, щоб з першого погляду було помітно унікальний стиль. У нас такі талановиті учасники. Щороку вони вражають, наче вперше створюють дедалі вигадливіші сукні. Хоча конкурс існує ось уже 15 років, ми не втомлюємося дивуватися майстерності дизайнерів. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами.